А в полі там три дороги, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Там собиралось три товариші, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям. Перший товариш, сонце ясненьке, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Святове. В народі кажуть, зима прийшла та свята привела. Зимові свята, мабуть, у народу найбільш улюблені. Улюблене свято та й дорослих, і дітвори – Новий рік. Але ж є свято, яке найголовніше у цьому світі – це свято Різдва Христового, коли Спаситель народився. Сьогоднішній наш фестиваль має назву «Святовид». Це фестиваль зимових свят, фольклорних зимових свят зимового календаря. Ці свята несуть народу скарби духовні, скарби пісенні, скарби, які у нашого українського народу завжди народжували найкращі риси. Це і колядки, щедрівки, які несуть побажання майбутнього найкращого. Тож усіх наших глядачів вітаємо за святами новорічними, бажаємо усього найкращого, сподіваємось на найкраще майбутнє для України, для нашого народу, зі святами. Господине, славна молодиця, чули, що у цій хатині будуть вечорниці. Добрий вечір, гостілюбі. Просимо вас, просимо, аби щастя було в хаті, щоб усі були багаті, аби було любо, мило, аби всі були щасливі. Отже, шановні добродії, шановні гості, ми раді вас вітати, зустрічати на 9-му фольклорному фестивалі зимового календаря «Святовид 2015». Отже, починаємо наше свято і співаємо завзято!
Вітаємо, вітаємо! Аматорський фольклорний колектив «Киселяночка» з Первомайського району. Керівник Ніна Христосова. Ще ваші оплески! Ваші співи. Ну що ж, давайте проводжуємо дівчат дружніми оплесками. Дякуємо вам. Дякуємо за ці дякуємо пісні. Дякуємо вам за співи. Дякуємо. Ми продовжимо аплодувати та зустрічаємо веселий та співучий колектив ансамбль «Свобода». Ваші оплески. Нынче ангел к нам спустился и пропел. Христос родился. Мы пришли Христа прославить. Всех вас с праздником поздравить.
запели, таку колядку заспівав щойно народний аматорський фольклорний ансамбль «Слобода» з села Руська Лозова Дергачівського району. Керівник Тетяна Фоміна. Ваші оплески! Ось, погляньте, жіночки всі одягнені старовинні костюми. А розкажіть, будь ласка, про таємниці своєї фольклорної скарбнички. Я думаю, нам є з чим гордитися. Наші костюми дуже старинні. Костюмам около 200 років. Да і колектив наш немолодой. Йому вже майже 30 років. І повірте, що от ці колядки, які ми сьогодні пели, колядку, може вона комусь так показалась грустною, але повірте, вона настільки содержательна. І якщо б сьогодні наші діти запели ці колядки, повірте, вони б ніколи не були плохими. І коли з цими колядками приходиш колядувати і сьогодні, як би, скільки пройшло років, і народ, повірте, настільки на них хорошо реагує і дають нам не так уж і плохо. Дякуємо щиро. Дякую вам, дівчата, за пісні, веселі та розмови цікаві. Ох, весело пішли. Галинко, чуєш? А твої ж дівчата де? Можна оголошувати? Оголошуй. Ой, та з радістю. На сцені фольклористичний гурт «Фарби» Харківської державної академії культури. Керівник Галина Бреславець. Ваші оплески. Чаточка.
А як же зимове свято та й без ярмарку? Та ні, ярмарок – це славетний колектив. Лауреат міжнародних конкурсів, ансамбль народної музики «Ярмарок» та його керівник Володимир Гейко. Зустрічаємо! Прийшла і свята привела. І дійсно, взимку майже щодня свято. От 4 грудня – введення в храм Пресвятої Богородиці. Коли Марії виповнилося 3 роки, вона разом з іншими дівчатами увійшла до храму. І на Діву Марію зійшла благодать Божа. Від введення до благовіщення землю не можна копати, бо до весни земля має спочивати. 7 грудня – День Святої Катерини. Його ще називали святом дівочої долі. Цього дня дівчата про майбутню долю ворожили, судженого рядченого закликали. Найулюбленіше свято – 13 грудня. День Андрія. Андрій Первозванний був одним із 12 апостолів Христа. Та на Дніпровських кручах він установив хрест, а на цьому священному місці потім постав Київ. А свято зветься Андріївські вечорниці. Дівицям на Андрія робиться надія. Андрію, Андрію, конопельку сію, спідницею волочу, заміж вийти хочу. До нас святковий час на Андріївській вечорниці завітали дівчата з Шар'ївки Богодухівського району. Народний аматорський фольклорний колектив «Шар'ївчанка», керівник Олександр Субота.
Звідки ви ж берете цих пісень? Ану, розкажіть мені, будь ласочка. От я хочу всіх побачити і почути. Ану, розповідайте. У нас село велике, і ми черпаємо наші пісні із самих істоків. Значить, у нас були самі старі люди, і ми до них приходили, і вони нам співали. А ще у нас є в колективі традиція. Кожний учасник нашого колективу, новий, який приходить до нас у колектив, приходить зі своєю піснею. Дякую, давайте їх підтримуємо. Дякуємо, дякуємо за ваші колядки, за ваші співи. Свято! Через гай йде до діток Миколай. В ніч на 19 грудня до кожної дитинки приходить святий Миколай і кладе під подушку подарунки. А напередодні дітки пишуть святому Миколаю листа. Святий Миколаю,
Я тебе чекаю. Може б знати ти хотів, що собі бажаю на Різдво в дарунок? Навантажуй, клунок, любий отче Миколаю. Я, звичайно, добре знаю, що мій список буде довгим, але ж ти незмінно добрий. Принеси мені гостинців, скільки вміститься в торбинці. Ані мало, ні багато. Так, як скажуть мама й тато. А от і саме й вони. Хлопчики та дівчата, зустрічайте! Фольклорний гурт «Веселик» Харківського обласного палацу дитячої та юнацької творчості. Керівник Альона Кипаренко. Творчості номер один. Керівник – заслужена артистка України Мирослава Семенова. Миколка з дворика з'їжджає, прийшов його батечко, а він його питає: синочок мій,
Дякуємо, дорогенькі. А скажіть, будь ласка, юні фольклористи, що ж вас таке там приваблює в цих колядках? Які вам колядки подобаються? Про дівчаток. Мені про хлопців. Ваші облиски. Мені подобаються всі колядки. Молодець. Галинко, а можна я тут у цих дівчаток запитаю? Спитай. А вам які колядки більше до вподоби? А мені подобається колядувати для родичів та друзів. Добре, а ось я ще у цієї гарнюні дівчинки спитаю. Мені також подобаються всі колядки, бо кожна колядка по-своєму гарна, красива та добра. І я вам скажу, що вони у вас дуже чудово виходять. Дуже гарно виходять. Пані Мирослава, а скажіть, будь ласка, де ж ви їх назбирали? Та селами Харківської області. Дуже щедрий врожай ми зібрали. Протягом уже 30 років збираємо. Діти закінчують школу, розлітаються по світу, а колядки наші співають харківські. Дуже вам дякуємо. Дякуємо, дякую вам за вашу плідну фольклористичну працю. Взагалі, новорічні святкування – це ціла низка зимових свят. Останній день старого і перший день нового року українці відзначали як свята Миланки і Василя. А 31 грудня називали щедрим, бо до нього готували святковий стіл. Найулюбленіша справа – щедрувати – та до сусідів завітати святковою ходою, та не просто так, з козою. Зустрічаймо щедрувальників! Фольклорний ансамбль «Веселка» дитячої школи мистецтв номер 4 імені Леонтовича, керівник Ольга Воропаєва. Щедрий вечір, добрий вечір.
не пишнися, та господарю в ніжки поклонися. Хозяйці трішки, а господарю в ніжки, а ну, кіженька! Козу за рога поведу, кабачок і продам за п'ятачок. Ой, до коза, до сирая, до коделя, до добродела,
ковбасу несе. Ой, остань борда, остань проводи, та й старого пана не ще поклони. Та й проси, о пана, вірочко я сам, вірочко я сам. Частувати. Бо хто її не частує, в того вона й заночує. Дехто заходи, там де то роди, дехто за тобто, там де то сімко, дехто за рогами, там де то стогами. Мила ночка у Дніброві зросла, у Дніброві зросла. Вишиванці розбудуть вас щасливо вранці і принесе у вашу хату смішок і радощів багато. Зігріє миром і любов'ю і подарує всім вам здоров'я. Який веселий гармонізм! Це ж наш Іван Ярмак з Великої Данилівки! Танцьовує фольклорний гурт «Муравський шлях» обласного організаційно-методичного центру культури і мистецтва та його керівник – заслужена артистка України Галина Лук'янець. Танцювались ми вже досхочу. Щиро вам вдячні. Але ж український фольклор складається з великого багатства різножанрових пісень. Сьогодні наша країна, як і колись, переживає скрутний час у боротьбі з ворогом. Ще з повстанських піснях співалося.
Зродились ми не з мрії, але з чину, щоб здійснити дідівський заповіт, лягву й Москву прогнати з України, нове життя і мир новий створить. Все вище і вище і вище прапор синьо-жовтий несім, всіх ворогів ми знищим і волю здобудемо всім. От такі рядки співали наші прадіди. Та й може і сьогодні у вашому репертуарі, муравчани, є такі патріотичні пісні? Є. І нашим захисникам нашої землі ми присвячуємо низку військових колядок, які колись співались і в давні козацькі часи. Дуже вам дякуємо. Наша матінко, сина зродила, слава. Дякуємо вам, муравчані. Галина Васильівна, ми знаємо, що ви є душею і рушійною силою цього фестивалю, багатьох інших, та й взагалі фольклорного руху на Слобожанщині. Тож скажіть, будь ласка, народна пісня живе?
Народна пісня завжди буде жити, але наш смутний час ми спостерігаємо, як потроху ця традиція виходить з селянської культури. І якраз такі фестивалі, як цей, вони покликані зберігати оцей давній пласт пісень. Але і навіть цього дуже замало. Коли от все, що ми сьогодні показуємо, вам розказуємо, увійде в життя родини, коли буде варитися куття, згадуватися хоч простенькі дитячі колядки, коли ви не будете стидатися ходити по гостям, сусідям, родичам і казати добрі, гарні слова, от тоді будуть жити всі наші традиції. Дуже вам дякуємо, Галина Васильівна, і учасникам фольклорного гурту «Муравський шлях». Творчої вам наснаги і успіхів в вашій благородній справі збереження цінності народної. Свято! На сіні народилось маленьке дитя, наш Спаситель. І скрізь по Вкраїні оновляється віра й життя. Нова радість стала, яка не бувала. Над вертепом ясна зірка засіяла. Різдво Христове – день народження Ісуса Христа, Спасителя світу. Велике християнське свято! У виконанні студентів Харківського училища культури старовинне дійство «Різдво». Керівник Ірина Знак. Спостерігаємо. Ніжно застиля. Невже це сон? Та ні, не може бути. Он як та зірка ніжно мерехтить, де свіхоло небесним пилом крутить і сипле зорями на скроні верховіть. Немов нема на світі і горя, і лиха. Он праліс уже рубці припорошив. Зірничка коляду виводить стиха, що нині сотворилось. І навіть красен місяць із-за хмари у ніч на вістку цю зіп'явся над селом. І у ніч різдвяну свої дивочари розлив довкола білим молоком. Зоря встелилася і вам дорогу до дива, до спасіння, до царя, до немовлятка, що вже є Богом, якого дочекалася земля. Син Божий родився і стане над світом, правдиву дорогу народам освітить. Ясніше немає від світла його. Христос народився! Славімо його! Бажаємо вам нині усі добре, люди. Хай поміч Божий завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас. Будьте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами. Худівка і чмілка нехай виростає, а туча вогонь нехай вас минає. Хай добре родить і жита й пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця.
Христос ся рождає! Ваші облески Харківському училищу культури, зустріч свята Різдва Христового. Обрядове дійство показує народний фольклорно-етнографічний колектив «Вербишенька» Нововодолазького будинку дитячої та юнацької творчості. Керівники – заслужений працівник культури України Ольга Коваль та Тетяна Коваль. Ваші оплески! Ти ворожила на жеників? А все ж ворожила. О, і що? Як воно? Ой, мабуть, я в цьому році заміж вийшла. Виходжу, я вчора на святвечір з ложкою куті на двір. Чую, а в тітки Гарпини собака загавкала. І що? А там же Шамелько живе. Я тихенько підкралася до їхньої хати і слухаю. І що, Галю, Галю, почула щось? А вже ж, чую, а тітка Гарпина кричить на малого Панасика. Та піди ж ти геть, отож, мабуть, в цьому році Амелька сватів засилати буде. Ну, дай Боже, донечко, дочекаємося. І я заміж хочу. Ой, ти заміж, та ти ще ще мала. Три вершка від Гашка, а туди ж. Ну, а що, а заміж то хочеться? Ну, ви бачили ж, і ми ж хімко люди. Марусечко, підростеш, ідеш заміж підеш. І я піду, мам. І ти, гамочко, підеш, а як же виростаєте, дівчата? Так, дівчата, зачекайтесь, поки я з армії повернуся, щоб на весіллі погуляти. Славе!
краще. Це вам горішки. А зуже січня за християнським календарем День преподобної Меланії. В народній традиції напередодні Нового року за старим стилем щедрий вечір та свято Маланки. Там на річці на Йордані, там Господь Христос хрестився. З рук хрестителя Івана у святій водичці вмився. Де є віра в Боже Слово, де любов є до вітчизни, всіх вода Йордан обновить, всіх Йордан вода очистить. 19 січня – свято Хрещення Господнє або Водохреща. Коли Ісус Христос досяг 30-річного віку, Він прийняв хрещення від Івана Хрестителя в річці Йордані. А вже на березі з небес почув голос Бога Отця, який назвав Ісуса своїм Сином, і на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси ще одна назва свята – Богоявлення. На цей день по всій Україні святять воду. Традиції Йорданського водохрещі у виконанні народного аматорського фольклорного гурту «Калинонька» селища Лиман Зміївського району. Керівник Ольга Корнієнко. Добрий вечір, добре чи старий.
гріх йорданською водою, щоб цілий рік ми були такі багаті і здорові, як вода. Води – це йорданице, води – це хрещенице. Ти омиваєш коріння і кремління, омий же й нашу громаду. І дай нам сили, здоров'я, терпіння і усякого вміння. А давайте ще зиму попросимо, хай вона насипе снігу по пояс, щоб з землі виріс дорідний колос. Та й щоб з-під снігу виросло весною пахуче зілля, щоб молоді гуляли цілий рік весілля. Дай Боже! Сєвсос Христос вечеряти ще. Снігом, то ми будемо здорові і красиві цілий рік. То давайте ж, дівчата, потопчемо цей йорданський сніг. Та покидаємо калини, щоб її поклювали горобці. Тоді хлопці будуть свататися до дівчат. Звичайно. А ще на водохреще казали, треба з кожуха витріпати лід на йорданський сніжок. Отоді будуть вівці водитися. Ух, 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 очищайся, кожух, от йорданський сніжок для моїх овечок. Нас зігріє не кожух, а веселий теплий дух. Ісус Спаситель, Сохранитель, всього мира, всього света, всього мира. Дзвінке українське слово пружно рветься в небеса. Наша пісня причудова, хай ніколи не згаса. Обійдіть весь світ безмежний і скажіть, в якій країні так зберігся скарб пісенний? Тільки в нашій Україні! Гей, на наших вечорницях, хто сумний, розвеселіться! Співи, танці, небелиці, гарні наші вечорниці! Вас вітають народні музики з Берецького сільського будинку культури Первомайського району. Керівник Віктор Зубков. Thank you.
колективи: вокальний гурт «Яворина» та фольклористичний гурт «Лада» Харківської державної академії культури, керівник, заслужена артистка України Олена Шишкіна. Ваші облиски! А в нашого хазяїна той ворота нові. Рай розвився, Христос народився. Сам Господь звеселився, і ворота нові, і столиці сові. Рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. Сидять святі з перами, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. Сидять святі з перами, промовляють словами, рай розвився, рай розвився. Народився, сам Господь звеселився, а на небі місяць, бо то ж сам хазяїн. Рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. З дітками, з жоною, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. Віншуємося, усі добрі люди, хай Господь завжди з вами буде. Бувайте здорові, разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами. Нехай добре родить жито пшениця та й усяка пашниця. Христос народився, славімо Його! А в мене пано, на Його горі святий вечір, на Його горі горниця в полу святий вечір. Show.
Для урочистого привітання і вручення пам'ятних дипломів учасникам фестивалю на сцену запрошується директор Харківського обласного організаційно-методичного центру культури і мистецтва, заслужена артистка України Людмила Григорівна Омельченко. Ваші оплески! Доброго дня, шановні друзі, колеги, гості! Мені дуже приємно привітати вас на цьому справжньому святі, чудовому дійстві, яке називається фестиваль зимового календаря «Святовид». Кожного року, вже традиційно, напередодні новорічних і різдвяних свят ми проводимо цей фестиваль, і кожен із нас, всі харків'яни, мають змогу долучитися до українських традицій, звичаїв, обрядів, поспілкуватися з українською піснею, послухати українську музику. І мені сьогодні надзвичайно приємно побажати усім нам разом з колядками, щедрівками, багатого врожаю, мирного неба, благополуччя в наших сім'ях, міцного здоров'я усім нам. Ну і, звичайно, наші щедрівники і колядники наколядували і прийнято дарувати подаруночки. Тому мені приємно сьогодні вручити подяки і сувеніри на згадку про фестиваль «Святовид». Усіх нас зі святом! А подяки отримує народний аматорський фольклорний колектив «Шарівчанка» Шарівського сільського будинку культури Богодухівського району, керівник Олександр Субота. Народний аматорський фольклорний ансамбль «Слобода» Русько-Лозівського сільського клубу Дергачівського району. Керівник Тетяна Фоміна. Фольклорний гурт «Воріття» Краснокутського районного будинку культури. Керівник Микола Пазич. Народний художній фольклорний етнографічний гурт «Вербиченька» Нововодолазького будинку дитячої та юнацької творчості. Керівники – заслужений працівник культури України Ольга Коваль і Тетяна Коваль. Народні музики Берецького сільського будинку культури Первомайського району. Керівник Віктор Зубков. Аматорський фольклорний гурт «Киселяночка» Киселівського сільського будинку культури Первомайського району. Керівник Ніна Христосова. Пані Ніна, спішіть, спішіть! Ваші оплески! А ми продовжуємо. Фольклорний ансамбль «Веселка» дитячої музичної школи номер 4 імені Леонтовича, місто Харків. Керівник Ольга Воропаєва. Ваші оплески! Фольклорний гурт «Моравський шлях» обласного організаційно-методичного центру культури та мистецтва. Заслужений артистка України Галина Лук'янець, керівник цього гурту. Ваші оплески! Ансамбль народної музики «Ярмарок», керівник Володимир Гейко. Керівник, заслужена артистка України Олена Шишкіна. Ваші оплески! Ще, ще, ще! Фольклористичний гурт «Лада» Харківської державної академії культури. Керівник, заслужена артистка України Олена Шишкіна. Зразковий фольклорно-етнографічний колектив «Мережка»
Харківської гімназії до Марійської гімназії. Керівник, заслужена артистка України Мирослава Семенова. Фольклорний гурт «Веселик» Харківського палацу дитячої та юнацької творчості. Керівник Альона Кипаренко. Фольклористичний гурт «Фарби» Харківської державної академії культури. Керівник Галина Бреславець. Ваші оплески. Також творча група студентів режисерської спеціалізації Харківського училища культури. Керівник Тамара Басанець. А також наш чудовий гармоніст села Велика Данилівка міста Харків Ярмак Іван Володимирович. Дякуємо, Людмила Григорівна. Ми щиро вдячні всім учасникам фольклорного фестивалю зимового календаря «Святовид 2015». Дякую всім, хто подарував своє мистецтво, бо саме такі дійства укріплюють історію нашої України, об'єднують наш народ і роблять його могутнім і непереможним. Ми щиро бажаємо, щоб у році новому добро прибувало до вашого дому, щоб наша держава цвіла і багатіла, та місце достойне у світі посіла. Бо ми – українці, ми – сильна є нація, і нас не лякає ніяка руйнація. Хай ласкою щедро всіх Бог огорта і дарує вам многі та благі літа. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди наша слава, слава України! Слава Україні! Героям слава! Дякую вам щиро, зі святом на все добре! Добрий вечір!